раді представити гостей нашої студії, громадських активістів Данила Багінського та Ірину Гур'янову. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. І так, сьогодні поговоримо по поводу гонки і, соответственно, підготовки к ней. Начнем, наверно, з підготовки, щоб було логічно. На сьогоднішній день готуються траси или вже готові? Насправді траси в нас вже готові. Давайте почнемо з того, що, по-перше, що це в нас за гонка, коли вона буде проходити. 26 березня 2017 року. У нас є афіша, ми її теж покажемо. Є афіша. Так, будуть проходити змагання «Гонка перемоги». Що це таке? 28 березня, як ми знаємо, в нас день визволення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Ось щодо цього ми проводимо змагання. Ми поставили собі ціль, мету, основою якої являється це винесення в маси та пропаганда здорового образу життя та безпосереднього велоспорту. Це ось те, що є основне. Щодо траси, так, в нас розділились групи, які там займаються, хто підготовкою траси, хто там якусь документацію, хто там дизайнером. Ось безпосередньо Данил займається підготовкою траси. По поводу подготовки трассы, у нас есть несколько фотографий, как это все происходило, и я так понимаю, что коммунальным службам вы помогли изрядно. Частично, да. Ну, в принципе, честно говоря, всегда ориентируемся на свои силы, потому что велогонщики лучше всего знают, как проложить трассу, какие ветки убрать, допустим, которые мешают, что можно оставить, какие-то элементы добавить. То есть ориентируемся сюда сами и делаем трассу под гонщиков. А по поводу трассы, это будет в основном, как вот мы видим, асфальтированной, либо будет и дорога, соответственно, полевая? Да, асфальта будет, правильно вы заметили, немножко задействована. Это будет старт, и в дальнейшем, естественно, гонка будет по кругу проходить через этот участок. Но в основном 99% трассы это пересеченная местность. То есть стиль соревнований кросс-кантри – пересеченная местность. Это грунт, парки, леса, трамплины, прыжки. Вот. А по поводу организаторов, кто эти люди? Потому что я так понимаю, что у нас большая группа здесь задействована. У нас есть и фотографии, их тоже можем увидеть. И, соответственно, знать. Пускай Николаев знает своих героев, что называется. Итак, ну, конечно же, Ира. Александр Павловский. Трасою займається безпосередньо. В'ячеслав, він займається підрахунком результатів наших. Це один із гонщиків Миколаєва. Це Дмитро, він займається нашим дизайном, афішами і так далі. Це Данило. Це Багінський Данило, собственно, я. Це чемпіонат України в Києві. Так. Це Євген, він займається також підготовкою траси в Раїло. Отож, як бачимо, дійсно у вас команда наповнена спеціалістами, да, тут і статисти, тут і люди, які готують і рекламну продукцію, тобто весь спектр, зібралася команда професіоналів. Стосовно учасників, хто будуть ці учасники і як можна пройти реєстрацію? Щодо реєстрації, реєстрація у нас проходить на сайті Bikeportal та безпосередньо в день змагань. Тобто буде можливість тим, хто в інтернеті не удосужився зайти, зареєструватися? Так, безпосередньо вже в день змагань. Проходить, хто має право змагатися? Змагаються учасники від 18 і старше, тобто в нас є різні категорії, вони розписані також на афіші. І безпосередньо, якщо учасники є молодшими за 18 років, вони обов'язково приносять розписку від батьків. Але також бажано, аби були саме батьки. Чому? Тому що це їхнє здоров'я, здоров'я їхніх дітей. В принципі, які в нас ще є такі важливі, так, мабуть, аспекти, це те, що велосипед має бути повністю з справними гальмами і безпосередньо має бути шлем, тому що, ну, це крос-кантрі. Тут по-іншому ніяк. А стосовно ще якихось вимог, які мають виконати учасники, ще щось є? Можливо, стосовно одягу? В принципі, ні. Чому? Тому що це аматорські змагання, тобто любительські, да? Це означає, що кожен може приймати в них участь. Ми поділили на такі розряди, да, як це любителі. Тобто це займаються ті, хто ось просто може виїхати покататись, когось такі бажання. Потім дівчата, наша гарна половина, безпосередньо експерти,
або еліта, ми їх ще називаємо, це ті, які там приймають змагання у всеукраїнському рівні безпосередньо, це ті, які вже мають ті, які на професійному, невеликий доз, так, точніше, великий досвід, так. Вже представляли себе. І це хлопці, а це ось якраз цей контент до 18 років. І ще головне, що мені хотілося б виділити, що ці змагання є не просто Миколаївської області, Миколаєва, це є загальноукраїнське. Чому? Тому що до нас приїжджають учасники зі всієї України. Тобто ми зараз нараховуємо більш аніж 8 областей, які до нас будуть приїжджати. Це буде все в 26-го, один день, зранку і до вечора. Наскільки я розумію, з 9-ї починається до 13-ї, до 15-ї, да. Все це буде відбуватися. Окремі будуть заїзди для різних груп. Скажімо так, мені найцікавіша 40+. Вона також буде ця група. Це цікава група, до речі. І я скажу більше, в ній приймають участь люди, які вже давно займаються спортом. В нас є такі... Тобто це вже та еліта? Ну, можна сказати так, але у віковому ракурсі іншому трошки. Насправді, що дуже цікаво, ось ці всі спортсмени 40 з плюсом, це або тренера у минулий час, так? Або це є... Або це є, ну, тобто викладачі просто, ну, не треба, просто викладачі якихось спортивних шкіл. Тобто, ну, це дуже цікаво. А стосовно нагородження переможців і стосовно взагалі подарунків, що для цього припасли організатори? О, це дуже цікавий варіант. Це люблять усі. Є у нас ряд організаторів, які, в принципі, все время содействують постійно на кожному миколаївському мероприятті. Це, звісно, в першу чергу веломагазини. Наші миколаївські – магазин «Велочемпіон», магазин «Велолюкс», магазин «Джант», також магазин «Спортдрайв», зараз вони переименували себе, «Велотрейд» називається, на проспекті Міра. Ну і остальні спонсори, такі як «Сандора», «Аміна». Тобто від них всіх будуть теж подарки і, відповідно, призи, так. Да, призи для... Головне, в цьому році нас також підтримує «Велокиїв». Це київська організація, така велика, масштабна. Вона завжди запроваджує різні там правила, різні акції, маркетинг свій не є. І ось цьому році вони дуже активно нас підтримують. Тобто вони повірили в нас, що ми можемо це зробити. І безпосередньо ще в цьому, ну, на кожне змагання нас підтримує Садовський Олександр Віталійович. Тобто поліція, якщо потрібно, карета швидкої допомоги. Дякуємо велике, тому що якби не він, тобто безпека є для учасників. Так, дійсно так. Тобто підписання всіх цих документів, ми завжди з ним положення, ми завжди з ним проговорюємо. Тобто якщо потрібно, я йому все це пояснюю. І в цьому році ще до нас підключився Артем Ільюк. Це для мене була така, ну, несподіванка. Так, дійсно несподіванка. Чому? Тому що дійсно підтримують велоспорт, те, що ми намагалися в минулі роки ось показати, доказати, підсказати. От мені здається, що це якраз результат тієї клопіткої роботи минулих так, років. Так, так. І Альтерспорт наш, тобто Роланд, да, він нас не покидає ніколи. Це також йому велике дякую. Ну що ж, будемо так сподіватися, що реально те, що щорічно ви звертаючи увагу усіх і посадовців, і взагалі жителів міста до велоспорту, тим самим популяризуєте цей вид спорту і взагалі показуєте, що це круто. Що є багато учасників, тим паче, що цього року прийдуть учасники з інших міст. Це буде для них і як невеличкий туризм, ну і звичайно ж, будемо сподіватися, що всі залишаться задоволеними своїми результатами. Вам дякую за те, що завітали сьогодні. Найголовніше, щоб ви були задоволені загальним результатом організації і проведення цього заходу. Ну, а ми, дорогі друзі, будемо вам розповідати вже про результати в понеділок. Ще раз нагадую, що сьогодні в нас в гостях були громадські активісти Ірина Гур'янова та Данило Багінський. Дякуємо вам.